звати Гайдар Софія. Я захищаю проєкт під назвою «Історична спадщина села Старі Кудаки». На сьогоднішній день є актуальна тема збереження історичної спадщини. В своєму проєкті я хочу привернути увагу до місця, яке потребує нашого захисту та зберегання. Це місце, в якому я народилася. Це село, що має багато історичну спадщину – Старі Кудаки. Вітаю! Я Гавриєнко Наталія Олександрівна, вчитель історії та науковий керівник Гайдар Софії, учениці 8 Б класу Дніпровського ліцею номер 137. При виборі теми наукового дослідження ми звертали увагу, щоб вона була цікавою та актуальною. На сьогоднішній день краєзнавство та історичний туризм є досить перспективною темою історичних досліджень. А Кодацька фортеця в селі Старі Кодаки з цієї точки зору також досить цікава. Тим паче, це ще й місце, де живе Софія. Зараз я знаходжуся в місці, яке щодня відвідує багато людей. Сюди приходять покупатись, фотографуватись та полюбуватись неймовірним краєвидом. Проте мало хто знає, яка історія у цього мальовничого місця на березі річки Дніпро. Це фортеця Кодак на території села Старі Кодаки, неподалік від міста Дніпра, а точніше те, що від неї залишилось. Під час свого дослідження я користувалася інформацією, яку почерпнула в місцевому краєзнавчому музеї. До речі, в музеї я знайшла фото одного з членів своєї родини. А взагалі-то я користувалася такою літературою, як «Дніпрові пороги. Історія міста Катеринослава», автор Дмитро Яворницький, та «Кодак незнаний», автор Володимир Мороз. Кодацька фортеця, також відома як Кодак, розташована у селі Старі Кодаки. Вона була побудована у 1635 році на правому високому березі Дніпра, навпроти Кодацького порогу, за наказом уряду Речі Посполитої. Мета будівництва фортеці – встановити контроль над запорозьким козацтвом, запобігати втечі селян на Запорозьку Січ та її ізоляцію. Протягом своєї історії Кодацька фортеця двічі забудовувалася. Перша фортеця була споруджена за проєктом французького інженера Гійома Левесара де Веплана і являла собою земляний насип у вигляді чотирикутника в плані з двома напівбастіонами. Її гарнізон складався з 200 найманців-драгунів, який повинен був контролювати шляхи сполучення між Запорожжям, Причорномор'ям і рештою України, щоб не допустити контролю над Запорожжям. У 1635 році кошовий атаман Іван Сулима захопив фортецю, внаслідок чого вона була частково зруйнована, а її гарнізон знищено. Після придушення повстання Івана Соломи, польський уряд, не бажаючи втрачати контроль над Запоріжжям, приймає рішення про відновлення фортеці, яка повинна була стати форпостом для подальшої колонізації Дикого Поля. У 1639 році завершується відновлення Кодака. Фортифікаційна споруда збільшилася в декілька разів і була значно потужнішою за попередню. Поруч з фортецею виник посад, що нараховував близько 60 будинків, монастир, базар та католицький костел. Під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького в жовтні 1648 року фортеця Кодак була взята під контроль запорізькими козаками та перетворена на опорний пункт козацького війська. На честь цієї події 1910 року встановили пам'ятний обеліск з відповідним написом. У 1656 році Кодак переходить до володінь Запорозької Січі. Приблизно тоді ж в історичних документах згадується існуюче біля фортеці містечко, де жили лоцмани, які здійснювали переправу через пороги. Протягом другої половини 17 століття Кодак був тиловою базою козаків та московського війська у війнах проти турків і татар. У 1711 році, згідно з умовами Прутського мирного договору між Туреччиною та Московією, фортеця припинила своє функціонування, а після нападу татар у 1720-х роках частково зруйнована. У середині 18 століття поселення біля фортеці перетворюється на село Старі Кодаки, і лише земляні вали, які залишилися від споруди, нагадували про історію цього місця. Внаслідок розробки гранітного кар'єру протягом 1938-1990-х років значна частина Кодацької фортеці була знищена. На сьогоднішній день зберіглася тільки невеличка ділянка фортечного валу із зовнішнім бастіоном з пам'ятним знаком. Неподалік від фортеці на території села знаходиться козацьке кладовище, яке має особливе історичне значення. Найстаріші надгробки на цьому кладовищі датуються першої чверті 19 століття.
Проте, на жаль, цей історичний об'єкт не має статусу пам'ятки, тому частину прилеглої території зараз займають приватні ділянки, а територія кладовища використовується місцевими жителями для випасання худоби. Це створює загрози для збереження цієї важливої історичної пам'ятки минулого. Історична пам'ятка зараз стикається з проблемою забруднення через надмірне сміттєзвалище. Туристи залишають за собою велику кількість сміття, що не лише спотворює естетичний вигляд місця, але й загрожує збереженню пам'ятки. Це вимагає термінової уваги та системних заходів для збереження нашої історичної спадщини. У мене старі Кодаки – це не тільки місце мого народження, а й живописне місце, яке має багату історію. Кудацька фортеця та козацьке кладовище є свідками минулого, котрі потребують нашої уваги та збереження. Незаконна забудова та руйнування цих історичних пам'яток є серйозною загрозою для збереження історичної спадщини. Археологічне дослідження та реконструкція цих пам'яток є важливою не тільки з огляду збереження спадщини, а й для розвитку місцевого туризму. Спільними зусиллями ми зможемо відродити ці історичні пам'ятки для майбутніх поколінь.